смачненьким. Наприклад, я дуже. Тому сьогодні я розкажу про медові смаколики і навіть покажу, як робити такі десерти. Часто мед додають навіть до напоїв, чаїв, настоянок чи коктейлів. З меду можна робити абсолютно все, починаючи з супів та закінчуючи десертами. Він підходить для різних страв, для кексів, тортів та печива. В усі ці страви можна з легкістю додавати мед. Повірте, ви ніколи не зіпсуєте страву, ви лише придасте їй медового аромату. Знайти більше рецептів можна в інтернеті на кулінарних сайтах. Зараз ми навчимося варити прохолодний озвар. Літом завжди так хочеться пити. До речі, тут ми також використаємо мед. Отже, спочатку розчиняєте його у гарячій воді, потім кладете у кипіток сухофрукти, а коли все буде готово, то й шматок лимону. Напій це добре, але зараз ми приготуємо щось медове. Звичайно, не без допомоги професіонала. А майстер-клас нам покаже справжній кухар – Володимир Парощак. Що ви сьогодні робити будете? Сьогодні ми будемо готувати медове печеньку. Які інгредієнти потрібні для нашої випічки? Для нашої випічки нам потрібно буде борошно, мед, цукор, масло, куриця, сода і розпушувач. Почнемо з того, що ми беремо наші всі сухі інгредієнти і будемо їх змішувати. Отака у нас ходить однорідна маса. Все, тепер можемо починати робити наші печеньки. Ми їх будемо розважувати по 40 грам. Не все так важко, як здавалося на перший погляд. Ми з вами зробили ось таку смакоту. Сподіваюсь, ви чим дотивились мій сюжет і зможете повторити це вдома з батьками. Мед дуже корисний, тому старайтесь їсти його частіше. Про медові страви розповіла вам я, Ненсі Бей. Смачного дня, па-па!